Церква Божия. Давайте мы скажем все слава нашему Господу. О добрий Бог и навеки Його милосердие. По Його милості ми не щезли із цієї землі. І являємося, або є самими щасливими людьми на планеті Земля. Тому що Бог нам відкрив сенс, справжній сенс нашого земного буття. І цей сенс заключається в Ісусі Христі, в Його мудрості, в Його откровеннях, в Його водительстві нашого життя. І аж в кінці, коли ми вже прийдемо до того часу, або до моменту періоду підняття церкви, ми тоді зможемо війти в його присутність і бути з ним вічно. Хіба це не радує наше серце, а? Ну, дозвольте мені таке одну таку репліку. Багато християн кажуть, моя ціль – то небо. Я не знаю, наскільки це вірно і коректно. А ви як думаєте? Тому що небо, ну, для мене, так як мені відкрито, і як я розсуждаю в останніми часами, небо – це наслідок моєї віри, моєї вірності і мого життя на землі. Небо – це ціль, але небо – це не саме ціль. Небо – це є кінцевий результат, кінцевий продукт нашої земної боротьби, нашої віри, я повторююсь, нашої вірності. Декілька неділь назад, проповідуючи, ведучи в Луцьку молодіжну конференцію, і хтось з молодих хлопців чи дівчат написав записку, що потрібно для нас, християн, молодих людей, щоб жити для Бога. Написано в Біблії, нам все даровано для життя і благочестя. То що нам потрібне, браття і сестри, щоб ми постійно жили для Бога? Або взяти цей приклад, коли Моїсей дивиться на кущ, який горить в пустині і не згоряє. Науковці кажуть, і люди, які знавці цього питання, що кущ час від часу в пустині міг горіти. Не в тому був смисл. Цей кущ, той чи інший кущ загорявся і згоряв. Тут весь смисл, що цей кущ горів і не згоряв. Тобто, як нам прожити життя 20, 30, 40 років в Ісусі Христі, щоб горіти для Бога? І якось не вигоріти, правильно так сказати, не вигоріти, щоб це не надоїло, щоб це якось не стало сумно на серці. Щоб ми завжди були ніби підняті, як на крилах. Бо тільки в такому виді, в такому стані ми зможемо занести Євангелію цього світу. Нещасні Євангелії, нещасні люди, сумні люди, вони в цьому світі багато не зроблять. Тому що сьогодні брат наш, він говорив про те, що так в світі дуже багато сумних людей. Християни мають право на щастя. Християни мають право на вічне життя. Ми виражаємо в собі радість спасіння нашого. Алілюя! Радість це радість, яка нам дана по праву. Це дано законно. Ми це не узурпірували, ми це не привласнили. Бог нам дав життя, але в житті вічному є радість. Галилуя! Тому що, коли коринчани багато між собою трошки гризлися в питанні, там, скажімо, і зациклювалися не на тих проблемах, як і на тих питаннях, які були потрібні. Апостол Павло Римлянам 14:17, по-моєму, так пише, що Царство Боже не є їжа чи питво, але праведність, мир і радість. В чому? В кому? В Святому Дусі. Можете віддати Богу славу? Бо це дар Божий. Він це дав для нас. Щоб ми могли, правда, бути, давай я скажу таке слово, привабливими з Євангелією на наших що? Устах і на нашому серці. Тому що, правда, коли Давид грішив,
то він молився до Бога: «Верни мені радість спасіння». Якщо ми є оправдані Ісусом, хай благословить Господь Бог радіти. І навіть радіти тоді, коли на перший погляд світських людей в такому стані, в таких обставинах радіти неможливо. А хто дасть нам силу тоді радіти? Ісус. Він вірний друг чи ні? Я 2 дні як із Черкаської області. Місто Жашки, може, хтось знає це місто. І один брат до мене підходить з одної церкви і знову запитує щось подібне. Так часто ці запитання до мене приходять. Пасторський, чому сьогодні в народі Божому наблюдається, я так скажу, як він сказав, депресивний стан? Я не стану вам відповідати, як я відповів, тому що у нас вийшла коротка розмова. Не можна погодитись до кінця, що так воно і є, скажемо, що є цей такий депресивний стан або переддепресивний, коли все так серйозно, все так якось трохи сумно, все якось так десь інколи не здало, не вдало. Я думаю, що це може теж шлях, який треба перейти кожній людині і, можливо, навіть по місній церкві. Але я знаю одну річ, яка повторюється і повторюється в Біблії. Хто знає Біблію, можете зараз вже згадати, що є те і в чому написано в цьому місці Писання. Послання апостола Павла до Филиппян. 4 глава. 4 віршом. А там написано: радійте. І ще раз вам говорю: радійте. Моя тема сьогодні дуже серйозна. Бог положив її на серце. Вона буде стосуватися, щоб відкрити певний сенс, певне откровення в одній із області нашого життя. І, можливо, воно буде стосуватися тоді нашої повноти, свободи, нашого щастя і радості в Христі Ісусі. Я впевнений, що на цьому місці, мабуть, є люди, які прямо зараз, в ці дні, можливо, неділя і місяць, переживають які-то особливі труднощі свого життя. Я, напевно, впевнений, що ми переживали труднощі. І особливі труднощі. Можливо, ми знаходимося, а може навіть будемо знаходитися. Коли обставина принесе нам великий сум, російською печаль. Коли будуть стіснені обставини, або вони, може, сьогодні вже є в когось. Коли серце і нашу всю внутрішню природу наповнює біль. Коли ми маємо скорботу, коли зломлене наше серце. І, можливо, навіть хтось може переживати таку подібний стан, як самий такий практичний, самий такий класичний приклад цієї теми – це життя, страждання і перемога Йова. Коли він каже вже в передостанніх главах, що я шукаю Бога в своїх стражданнях, спереді і ззаді, не обнаружує його зліва чи справа. І пам'ятаєте його зов? Його ойкання, стон. І він каже: я не знаходжу. Кого не знаходить? Бога. Бога. Бо Бог – це не тільки дух. Це важливо. Братя, Бог – це смисл. Бог – це розуміння ситуації. Бог же не зацікавлений, що ми ходили на потьомки, щоб ми вдарялися своїми головами, не знаючи, що з нами відбувається, і куди ми йдемо, і що Дух Святий формує в нас.
Бог – це откровення. Бог – це світло. Бог – це перемога над злом. Деякий чоловік Ворд сказав, ми повинні бути вдячні Богу за сльози, так як вони очищають наші очі і ясніше бачити Бога. Сатана спокушує нас, брати, щоб показати нам, чого ми стоїмо без Бога. Бог випробовує нас, щоб показати нам, на що ми здатні з ним. І тому тема про страдання людини описується в двох завітах, як в старому, так і в новому. Тому ми можемо знати, що такі зовнішні негативні обставини можуть впливати на внутрішній наш стан. Вина, образа, така, безпокійство – це такі три головні негативні емоції, які можуть сильно заволодівати людським серцем. І тоді породжувати певний сум і скорботу. Як повинен діяти християнин в такому стані або в таких обставинах? Хтось каже, молитися. Вірно, але я хочу дати сьогодні вам виклик. А якщо ми молимося? Давай скажемо, а що ми молимося? І нічого, на перший погляд, що? Не стається. Як далі? Як ми маємо надію складати? Як ми маємо уповати? Бо без надії – це як без основи. І знову я ще згадаю про Йова. Знаєте, Йов, коли ви подивитеся Йова 19 главу, 8-10 вірш, 8-10 вірш – це не основа моїх віршів, тому я просто пройду так мимо. Та він каже, знаєте, що сім'я вмирає, мрії вмирають, бажання вмирає, надія вмирає, він там каже, коли Бог так сильно до нього приступив близько. Не остається в нього нічого, не залишається в нього нічого, не залишилося, крім одного. Це віра. Віра, пам'ятаєте, тут його, оце його внутрішній цей крилатий вираз. Як він сказав, я знаю, іскупітель мій живий. Він виправить, він обновить мою шкіру, яка так сильно була, скажімо, вражена. Ви думаєте, певне знаєте ситуацію, я надіюся. Його тіло було вражене з одною із страшенних хвороб того часу. Сам він свідчив, написано в Біблії, що в нього не залишилося шкіри ніде. Ні на руках, ні на ногах, ні на тілі, ні на обличчі, ні на голові. Тільки шкіра залишилася в його роті. І все це гнило. І все це здавало зловоніє. І він сипав попілом. Воно покривалося струп'ями. І він брав черпицю і шкрябував це. І він в цьому випадку каже, я знаю, що мій викупитель, мій іскупітель живий. Він сильний мою шкіру, моє тіло поновити. І тому, мої брати, мої сестри, в когось може бути така ситуація, подібна, як ситуація обставина склалася, основа моєго місця писання буде з перших царств. Будь ласка. Перше царство. Перша глава. І прийде читати кільканадцять віршів. Я читатиму із нового перекладу Біблії Романа Турконяка, біблійне товариство. Перша книга царств, перша глава. І почитаємо трохи віршів. З першої глави. Був собі чоловік з Арматаїм Сіхва, з горі Єфрема, на ім'я Єлкана, син Єремеїла, сина Ілі, сина Токея, у насіві Єфрема. У нього було дві жінки. Ім'я першої Анна, ім'я другої Фенанна. І були
У Фенани діти, а в Анни не було дитини. І чоловік ходив з року в рік зі свого міста, з Арматаїма, щоб поклонитися і принести жертву Господу Богові Саваотові у село. А там Ілій та два його сина Офні і Фінес були господніми священниками. Тож настав такий день, і Єлкана приніс жертву і дав частини своїй жінці Фенані, її синам і її дочкам. Анні же він дав одну частину, бо в неї не було дитини. Однак Єлкана любив Анну більше за Фенану, та Господь закрив її лоно. Оскільки Господь не дав її дитини, в її болі та в зневірі її болю, то через це була зневірена, бо замкнув Господь її лоно, щоб не дати її дитині. Так вона чинила з року в рік, коли вони приходили до Господнього дому і була зневірена, плакала, і що Біблія каже? І не їла. І сказав їй Єлкана, її чоловік, Анно. А вона відповіла йому, ось я володарю. І сказав їй, що з тобою відбувається, чому плачеш і чому не їси, чому ти побиваєш твоє серце, хіба я для тебе не є краще за 10 дітей? І після того, як попоїли вони в Силомі, Анна піднялася і стала перед Господом, а Ілій, священник, сидів на сидінні на порозі Господнього храму. Вона була пригноблена душею. Замітьте ці моменти. Вона була пригноблена душею і молилася до Господа і дуже плакала. І вона молилася молитвою до Господа, кажучи, Адонай Господи, Елої Саваот, якщо ти справді зглянешся на приниження твоєї рабині та згадаєш мене і дасиш тобі твоє рабі насіння чоловічої статі, то я дам його тобі в дар аж до дня його смерті, і він не питиме вина та п'янкого напою, і залізо, тобто бритва, не підніметься до його голови. І сталося, коли помножила молитви перед Господом, що зробила? Помножила молитви. В такому стані хочеться зменшити молитви, все шепче, все кричить. Помножила молитви перед Господом, і священник Ілі дивився на її вуста. Вона говорила у своєму серці, і її вуста рухалися, та її голосу не було чути. Тож Ілі вважав її за п'яну. І слуга Ілі сказав їй, доки будеш п'яною, нехай мене твоє вино, тож піди перед Господнього обличчя. Та Анна у відповідь сказала, ні, володарю, я жінка, в якої тяжкий день. І вина чи п'янкого напою я не пила, а виливаю перед Господом душу мою. Не май твою рабу за хворобливу дочку, бо з великої моєї балакучості продовжила аж до тепер. А Ілі відповів, іди в мирі. Сказав він їй, і нехай Бог Ізраїля дасть тобі згідно з кожним твоїм проханням, яке ти в нього просив. А вона сказала, твоя раба знайшла милість в твоїх очах. І жінка пішла своєю дорогою і увійшла до свого помешкання і їла, і пила зі своїм мужем. А її обличчя більше не занепадало. І вони встають вранці, поклоняються Господу, та йдуть своєю дорогою, і прийшов Єлкана до свого дому в Амартаїмі, і пізнав свою жінку Анну, і Господь її згадав. І вона зачала. І сталося через певний час, і вона породила сина, і дала йому ім'я Самоїл, і сказав, а чи я випросила в Господа Бога Саваота? Довольно, може тут зупинимося, лише друга глава, хоч один вірш. Друга глава, ну, два вірші, перший і другий написано, і вона сказала, зміцнилося в Господі моє серце, піднісся мій ріг у моєму босі. Розширилися мої вуста проти ворогів, я зраділа твоїм спасінням. Адже немає святого, як Господь, і немає праведного, як наш
Бог не має святого за винятком тебе. Халилуя і слава Ісусу Христу! Я хотів би зупинитися на трьох пунктах. Тому що тема проповіді – це наслідки суму Анни. Наслідки оцієї печалі цієї жінки. Є завжди процес, є початок всьому, є процес більшості в наших справах життя, і є і має бути кінець, тобто має бути результат. Ми більшості, знаєте, в чому як люди зациклюємося, нам цікаво початок. Ми можемо зациклитися на процесі, і можемо так зациклитись на процесі, що не бачити кінця. Що не розуміти результату цього процесу. Тобто, можна, якщо ми не бачимо результату, то нам тоді процес буде, або він буде добрий, або недобрий, цікавий, або нецікавий. Виносливий, або не, неможливо його винести, цього процесу. У Бога є все розставлено на своїх місцях. Бог наш – це премудрий Бог. Він вміє і післати скорб, допустити її, але він і вміє і вивести з цієї скорботи. Скажеш амінь чи ні? Він вміє це робити, бо він сильний наш Бог. І яка б скорбота не була би, і як би її не називали і не величали люди. Бог наш стоїть поверх або над скорботами і над проблемами. І в кожній скорбочі і проблеми він може бачити певний сенс і ціль. Я так собі жу наперед, якби Анна бачила свій кінцевий результат. Можливо, вона не так би важко страдала. І не такий сум смертельний її би не заволодів її серцем. Хоча вона змогла перемогти, бо вона надіялася на кого? На Бога. І так дивіться. Перший пункт. Кожний віруючий може перемогти сум або скорботу, установивши їх причину. Тобто звідки приходить ця біль? Що приносить мені цей сум? Дивіться, яка була тоді історична обстановка Ізраїлю? На той момент, коли Анна отак страдала, а в кінці кінців народила Самоїла. Тоді була дуже сильна потреба в пророчому голосі. Бо Біблія каже, що видіння були нечасті. Тобто голос Божий, він був дуже рідкий в часи, скажімо, перед народженням пророка Самоїла. І ми бачимо тут причини страдань Анни. Які це були причини? Давайте подивимося. Перша така причина – це була ревність в її серці. Вона, як кожна люба жінка, хотіла народжувати. Тому що біологічно кожна жінка створена Богом для того, щоб давати життя новим і новим поколінням. Правда, часи міняються. Правда, сьогодні в наш час зовсім не той погляд на дітонародження, як це було в часи, скажімо, коли Бог заключив чрево Анни. Кожна жінка, яка не народжувала, вона була на грані прокляття. І чоловік любив Анну. Як звали чоловіка? Єлканна. І він любив Анну. Але Анна, можливо, як жінка, переживала, щоб коли вона не народить дитинку, то любов Єлканни може перекинутися повністю на Фінанну, яка народжувала йому і синів, і що? І дочок. Неї так само могло бути і вина, і стид, сором. А знаєте чому? Тому що я зробила такого, що Бог заключив моє чрево, мою утробу? Можливо, я одна із грішних. Хіба не так? Більшості свої суті, коли християнин приходить в яку-то, впадає в яку-то проблему, яким приходить якесь горе чи якась біда,
Одна із перших думок, яка приходить в серце тої людини, це те, що я грішний. Що я, мабуть, грішніший всіх, тому що Бог допускає мені таку ситуацію. От дивіться на Миколу. Він через один раз ходить на зібрання, а здоровий, як віл. А подивися на Марію. А Марія десь язиком своїм всі новини розповідає по церкві, дай трохи їх завжди додає. І нічого не скаржиться. І діти її нормально, і гроші в сім'ї гарні, да, скаже. А чому це я? Певне, я сама нещасна. Можливо, я самий тоді не такий, ну, не здібний чоловік, або навіть гріховний. Тобто вина і що? І сором. І є два шляхи боротьби зі соромом і гнівом. Це, дивіться, перший шлях. Це стати злим і винуватити інших. Так, в принципі, і стається багатьом. Другий шлях – це звернутися до Бога за допомогою. Довірити цю проблему кому? Йому. І тому, скажемо, дивіться, але треба сказати, що насмішки і оцей сум від інших або приниження від інших приводить більшості людей до стану сокрушенності, лагідності духу. Можу тут не тлумачити, тому що ви повинні зрозуміти. Ще раз. Інколи ми, люди, не можемо мати те серце, яке, в якому могли би родитися плани Господні. Тільки стан сокрушенності, отої лагідності, зламаного духа дозволяє Духу Святому посолити, посіяти сімена великої Божої дії, яка могла б виконатися через якийсь час через нас. Візьміть те, що ми вже звикли. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Дух сокрушенності, дух смиренності – це той стан, в якому живе Господь, пише пророк Ісаїя. І тому я хочу дати тут один приклад свого життя. Я пробую його не дуже чітко розповісти, але ви зрозумієте суть. Мало про це хто знає. Буквально ще, може, один рік тільки пройшов, як я пережив одну ситуацію. Я себе таким гордовитою людиною не вважаю. Я не знаю, що думає Бог, я не знаю, що думають люди до кінця, хоча я знаю. Але я думаю, що я людина не горда. Так думав. І так вірив. Бо ми можемо якось перепровіряти себе, вірили ми. Так Біблія каже, чи ні? Але сталася подія. Коли людина, авторитетна людина для мене, ні з того, ні з сього, можливо, трошки через те, щоб інформація була занесена, передана і неправильно, як спорчений телефон, через конкретний наїзд, так можна сказати, через конкретний докір, або, скажімо, нерозуміння, так сильно, скажем, так сильно підійшов моє серце, що це надломило мене. Це сталося, скажем, зранку до полудня. Я вийшов від тієї зустрічі і був весь зломаний. Я хотів забутися про те, що сталося, але я не міг. Я сказав, я сильний, Бозі, я можу забутися, я не буду на це зважати. Я просто це викину із свого серця. Воно не буде над мною домінувати ні в якому разі. В мені Дух Святий, я зможу це. Но не було майже 50 хвилин, щоб це знову і знову не поражало мене. Я втрачав сили. Моє серце було наповнене великим таким, великим сумом і болю. І вечором, не маючи причини на це, я попробував позвонити. І коли я позвонив, то відповідь я отримую не співчуття і не вибачення, а ще більше приниження. Пройшло 5 чи 6 годин.
І це ще більше сломило мій дух. Та ніч пройшла в мене дуже швидко, або дуже довго. І через два дні, ні, не два, десь певно чотири, п'ятницю, це десь була понеділок, вівторок, десь два-три дні. Вони у п'ятницю зранку у нас є одна година молитва для бажаючих служителів. І я прийшов на цю молитву. Але молитися я не міг. У мене не було молитвенних слів на устах. Тепер я розумію, чому Анна не могла молитися так, як молилися усі інші євреї того часу. Що її молитва показалася досвідченому священнику, як сходяще із уст п'яної людини. Тому що її, Біблія каже, що її серце було зломлене. Її серце було наповнене великою болью. Її серце, воно було настільки, зломлене, що вона часто плакала. Уявіть собі, вона приходить в селом. Дан, по-моєму, і селом, там були два місця, де стояли жертви, де можна було поклонитися ізраїльчанам. І знаєте, коли Єлкана приносить цю жертву, а вона молиться до Бога кожен рік: «Боже, я одного в тебе прошу, зніми з мене оце нечестя, забери з мене цей сором, покрий мене твоєю ласкою, дай мені дитину». Волало її серце, але волало воно наповнене жіночості, її пихи, тої, яка ще не вмерла до кінця, бо вона хотіла просто покрити себе отією відповіддю від Бога. Але ще було то не то серце, як в якому могло би статися те, що сталося. Вона була настільки, їй було настільки больно, настільки воно їй було важко, що коли приходить знову наступний рік, а нічого не змінювалося в її житті. А написано, що її суперниця, російською так і написано, її суперниця, ім'я її, Фінанна, вона час від часу докоряла її. Видиш, що, де відповіді на твої молитви? Вона, жінка вміє посміятися над жінкою. Тим більше, коли вона не боїться кого? Бога. Жінка, вони були суперниці, тому що Фінанна, вона воїнствувала. Вона хотіла чоловіка повністю переманити, завоювати його для себе. Між ними була суперничіська війна. Яка була угодна Богу? Мабуть, що ні. І тому, друзі, коли ми тут дивимося і бачимо оце, якщо немає тут откровення від Бога, то ми бачимо тут боротьбу двох людей. І ми не бачимо смисла, але ми маємо співчуття, не так ли? Ми можемо зайняти позицію одної з тих чи інших жінок, правильно? Ми можемо дати людську якусь пораду, не так ли? Ми можемо підбадьорити. Єлкана так і робив, щоб підбадьорити свою дружину, яка не могла народити, що він робив. Він брав кращу частину із жертвоприношення, які вони мали по праву, їм належали, брав цю частину і давав її для кого? Для Анни. А Єлкана, Фінанна бачила, що цей бере кращий кусок м'яса, більший, може кращий, може смачніший, і дає його для Анни. Знаєте, що могло в Фінанні бути в серці? Суперничество. Хіба не так буває, коли ти служиш два-три чоловіка, коли ви на одній позиції знаходитесь? Більшості ревність і замість приходить тоді, коли люди знаходяться на одній тій самій позиції, вони воюють за свої права і за свій вплив. Але це не угодно Богу, і там не зможе діяти настояща правда Божа, повнота Христова. Не зможе. То нам потрібна премудрість Божа, яка ми могла би положити на площину Христову, щоб ми починали мислити і розуміти, як діє Дух Святий. І знаєте, тоді, коли я прийшов п'ятницю на цю молитву, я пробував молитися, і мені не получалося. Подібні речі я переживав і раніше, але так глибоко. Воно не заходило в мою душу.
Ви знаєте, це не моя тема сьогодні. Але я строїв певні плани помсти. Помсти невеликої. Помсти не то, що смертельної. Але якісь є речі, знаєте, сьогодні один мудрець сказав, сама лучша, сама больніша помста для твого суперника, коли він тобі щось каже, доказує і чекає від тебе реакції, а ти промовчав. А ти промовчав. Це навіть в світі, щоб ви знали, це больно, коли розмовляють два одинакових, і один промовчав, і обернувся, і пішов. Це сама більша зневага, яка таке могла бути до цієї людини. І тоді люди мстять. І в мене були думки. І я просто відштовхував їх. Я знав, що я не можу, що я не буду все рівно цим займатися. Але думки приходили. Я їх відганяв. Я молився до Бога. Вони знов приходили. Я вже до мене прийшла інформація. Певні факти, які я знав про цю людину. То від Бога. Але наразі ми бачимо, хто ми є. Бо Біблія каже, який ти в час недолі, той так, то такий ти є на самому тілі. І я молився. Я молився тоді не просто так, брати. У мене в костях моїх, у моїй мускулатурі, у моїх м'язах не було сили. І я просто опустився і головою вперся у підлогу. І тільки тоді прийшов Святий Дух. Коли я вже піднявся, то там стояли просто малесенькі лужечки води, вологі. Сльози текли з моїх очей. Внутрі щось ламалося. І коли я підняв голову, я хочу вам засвідчити, я був вільний. Мене ніхто не попросив вибач. Але ти коли звернувся із своєю біллю до нього, він прийшов у своїй повноті, у своїй любові. Бо ми йому дозволяємо тоді, коли смиряємо. Коли ми відкидаємо думки, які ворог насилає в наше серце. І одна з образа завжди народжує наступний гріх. Знаєте, яку образа? Вона завжди народжує наступний гріх. Це помста. Помста. Тому і Біблія каже, нехай не зайде сонце в гніві вашому, тому що чим більше гніву в серці, чим більше в гніві ти перебудеш в домі в день-два, тоді серце стає закорінілим, і ти не зможеш тоді зробити те, що би зробив раніше. Тобі буде потрібна двійна сила від Господа. І по сьогоднішній день я вільний. І знаєте, що я скажу вам? Ми зустрічаємося з цими людьми, я спілкуюся з ними, ми обнімаємося. Ніхто мене вибачення не попросив, але мені його не треба. Мені його не треба. І знаєте, маленьке свідчення. Я не знаю, як його об'яснити, але з того моменту, з того ранку, мені сталося щось, мені показалося, що щось сталося в моєму серці. Що я став більш, ніби лучший перед Богом. Ніби серце надломилося і дозволило Духу Святому війти і заповнити ще яку-то щелину мого життя. І зробити мене багатше. Але ви думаєте, що я вже змінений абсолютно? Ні, друзі. Тому тема ця проповіді і для мене, як і для тебе. І тому дивіться. Тут можна так сказати, що фенанна. Це є, знаєте що, піщинка. Для кого? Для Анни. Піщинка. Ви знаєте, є російською мовою жемчуг. А українською ще гарніше звучить. Перла. Перла. В Біблії є притча, яка говорить про жемчуг, про перлу. Христос вживав цей товар, цей предмет як приклад щодо цінного і потужного. Знаєте, це перло це було серце Анни. І я би хотів сказати, знаєте, як перло, як жемчужина утворюється на дні океану?
Я читав, я там ні разу не був, не заглядав. То, що вичитав, то розкажу вам. Проста молюска, якого-то розмір. Молюска, морська молюска. Подібно, як равлики, які повзають часто по нашій землі, по дорозі, після дощу їх дуже видно. Ця молюска живе собі на дні океану. Тисячі їх. В одну із цих молюсок попадає морська піщинка. В цю молюсочку попадає морська, проста, мільйон, одна із мільйонів піщин. Ця молюска хоче вижити, вона чувствує дискомфорт, тому що її піщинка колить, її піщинка створює певний дискомфорт. Вона мучиться від того, і вона починає, скажімо, виділяти із себе певні органічні речовини, які починають обволикати цю піщинку. І за який-то час в стані дискомфорту організовується в молюсці. Оце перло, за яке платять великі кошти, щоби набути його. Тому, знаєте, можливо, що і ти, дорогі брати, якби, скажімо, тебе окружають, скажімо, піщинки, вони мучають тебе, дратують, але вони повинні довести тебе до стану сокрушенності. І в цьому стані отої лагідності, смиренності духа в тобі родиться щось нове, що сильно благословить інших людей. Щоби перемогти сум, потрібно побачити піщинку, яка приводить тебе до суму. Другий пункт. Кожен християнин повинен перемогти сум, якби бачучи в ньому, або виносячи із нього, найбільшу користь. В більшості в нашому житті так було зі мною, можливо, досі є. Якщо я попадаю в якусь, дискомфортну ситуацію, я пробую зразу її вирішити. Вона мені не подобається. Скажімо, захворіває моя дитинка. Що я хочу зробити? Вилікувати цю дитину. Скажімо, втратив я які-то кошти великі. Суму, моє серце прийшов. І я хочу якимсь чином зразу це питання вирішити, щоб цей сум, він довго не був в моєму серці. А Біблія що каже про сум? Перше Петра, я можу сказати вам, перше Петра, перша глава, шостий вірш. Написано, що ми Біблія допускає, що людина, християнин, може трохи посумувати, поскорбіти. Або написано у Солонян, там про умерших, посумувавши трохи. Що Біблія дозволяє? Біблія каже, щоб ми могли допустити, скажімо, в своєму серці розуміння, що яка-то обстановка приведе нас або ситуація до певного суму. Нові церкви. Нові церкви, новіші, я не назову професію. Вони зразу, таке навчання, така теологія, зразу в'яжуть любу ситуацію, любу обстанову. Знаєте, я коли їду за кордон, то одна із питань в мене там проблема є в тому, коли я вже вертаюся назад. Тих сумок, які я беру з собою, завжди мені не вистачає. Так, брат Олександр? І були, я питаю, момент, що з одної європейської країни, щоб мою сумку закрити, знаєте, щоб зав'язати її, як коліном надавлював на весь свій багаж, ризикуючи щось потушити, подавити, аби тільки мою сумку зв'язати. І зв'язавши, я тоді тільки думаю, що там осталося ціле, а що ні. Новіші християни, вони навчені своїми лідерами, яка б ситуація не склалася в їх житті, вони, можливо, я не знаю, я трошки поспішу, можливо, але не роздумуючи до кінця, не аналізуючи, зразу в'яжу. Моя жінка завжди трошки сміється, а потім каже, і зганяє. Ні, ну, в'яжуть, треба виносити зв'язок, а то і зганяє. Порядку, і згнати, а потім зав'язати десь там. А то зв'яжуть, а потім що? Виганячиш,
коли Лазар вийшов із гробу, пам'ятаєте? Він не міг, він якось там появився, єлі-єлі. Що Христос сказав перше, що сказав? Розв'яжіть його, не міг йти, розумієте? Бо його пеленами отак опутали, від ніг аж до голови. Тому, скажімо, не треба, можливо, спішити, брати і сестри, щоб, скажімо, зв'язувати або зруйнувати, або і зганяти. Уявіть собі, якби Анна зробила це спочатку, і вона почала це в'язати, і вона почала це руйнувати, і раптом їй це вийшло. Тому що учні, коли з Христом прийшли в один поселок, а їх там прийняли за подорожуючих, пам'ятаєте, і вони вознегодували на тих жителів і сказали: «Ісус, дозволь нам, ми з огонь з неба зведемо і попалимо цей поселок, це село». Христос сказав: «Ви не знаєте, якого ви духу. Бо Син Божий, Син людський прийшов, щоб що? Спасати, а не губити». Тому, мої брати, мої сестри, ми повинні, скажімо, винести із цього стану, винести із цієї обстановки все те корисне, що би могло би, скажімо, змінити наше життя, змінити наше серце. Тому ти і Бог. Це є множина. Чим ближче джерело, тим чистіше, що вода. Молитва – це не шлях отримання чого-то від Господа, а план, який приводить нас до Нього. Не будемо старатися з допомогою молитви змінити Бога, а дозволимо Йому через молитву змінити нас. Анна бачила тільки свою потребу. А Бог бачив нужду або потребу всього народу. І ще написано, що Анна умножила молитву. Настойчива молитва завжди буде нагороджена тим, ким Бог. Пам'ятаєте Єлисея? Пам'ятаєте Ілью? Давайте згадаємо Якова, який боровся з Богом. Настойчива молитва завжди є винагороджена Богом. Давайте згадуємо молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду. Коли учні не могли молитися, коли сон оволодівав їхніми очима, Ісус був і є зразком настойчивої справжньої молитви. Куди? До Бога. Тому дивіться, коли ми жаліємося на свої болі або свої, скажімо, які-то тяжкі обставини людям, це не є шляхом визволення від них. Но довіряючи проблеми Богу, ми стаємо наш правильний шлях. Люди можуть втішати нас дарами двойної такої частини, як той Єлкана, який давав двойну частину для Анни, але це не сильно порадувало її душу. Написано, вона плакала і не їла. Сама велика, сама повна відповідь з достатком – це коли людина хоче визволитися від проблем, довіряючи їх кому? Богу. І третє, йдемо до закінчення, третій пункт всього місця писання – це кожен християнин перемагає випадку смиренної реакції на негативні явлення в його житті. Ви знаєте, що слово російське «кротость», а українське слово «лагідність» або «смиренність» – це цінно перед Богом. Це дуже цінно перед Богом. Хто був самим кротким, самим лагідним чоловіком на землі? Моїсей. А хто ще не відкривав уста, коли його діставали, коли його злословили? Хто був ще цим кротчайшим чоловіком? Ісус. Він для нас є зразок. Він є зразок, коли хтось нас трошки ображає на роботі, на фірмі, сусіди, може вдома в сім'ї, чоловік, жінка, діти. Коли тебе хтось злословить,
першу чергу, що хотілося зробити? Завжди плоть, рожденный от плоті, що завжди хочеться таким самим відповісти. Таким самим методом. А Біблія каже, це не є християнський метод. Це не є Божий метод або шлях, який веде до духовної возвищеності. Тебе злословлять, а ти можеш промовчати, бо це кротість, лагідність. Тебе проклинають, а ти можеш благословити. Тільки завжди своє благословення доведіть до кінця. А то ви п'яниці кажете, благослови тебе Бог. Він каже, ну ладно, піду далі пити. Доведіть до кінця своє благословення, скажи, благослови тебе Бог, щоб ти і твоя сім'я були спасені. Доведіть це слово до кінця, не зупиняйтеся на півречення. А то злодій пішов красти далі, а ви його благословили. Кажіть, щоб ти перестав красти, щоб ти полюбив свою дружину і щоб ти добрим батьком для своїх дітей. Благословіть. Скажіть пророче слово, щоб воно виконалося і в житті тієї людини. Тому повна посвята Богу самого дорогого, що ми маємо. Дивіться, коли Анна вернулася додому, але вже як вона поверталася? Народ Божий візьметься до свого серця. Я завжди питаю у людей, у християн, чи маєте ви від откровення від Бога на сьогоднішній день? Чи володієте ви ремою Божого Слова? Що Бог говорив до вас останніми місяцями? Яке Боже Слово ви виношуєте в собі? Мені кажуть, а, ну, брат Сергій, ну ми, може, откровення в тому, що Царство Боже нас чекає. Я кажу, почекай. Не спіши. Царство Боже – це наслідок, ми вже спочатку про це говорили, це певний результат. Але що ти маєш сьогодні на землі? Чи маєш ти від Бога слово? Ремо, що Бог сказав тобі в серце, що ти довірив Богу, що Бог хоче тебе, щоб ти був жив для Нього, служив для Нього. Твоє місце в тілі Христа. Чи рухає тебе оця рема, Боже слово, як служителя Господнього, як служителя нового заповіту, не букви, а духом? Тому що від цього є певна енергія, яка починає виявлятися в тому, що ми починаємо робити із-за першої любові до Бога, до людей, і замість того нічого не просимо. Бо проходить 5-7 років, 12 років людей досвіду в церкві, люди починають трошечки бути інертними. Люди починають щось хотіти отримати замість того, що вони зробили це чи інше. Чи знаєш ти, що Бог думає про тебе на сьогоднішній день? Чи знаєш, що Бог хоче опертися на тебе, дорога сестро, молитвами за цієї церкви? А якщо ти проповідник, ти і зрікаєш Божі слова, але вони не сильно касаються сердець народу, то знай, коли прийде певна обстановка, не спіши в'язати її і зганяти. В дусі сокрушенності, тобто кров смиренності і лагідності, починають народжуватися думки Господні, які піднімають нас вище у Бозі. І тоді ми стаємо більш впливовіші в цьому світі і в церкві Господній. Бо не ми, а Бог, який що в нас. Бог, який в нас. Тому не треба вести боротьби за свою лідерську позицію. Не треба суперничати, тому що це не угодно Богу. Навпаки, смиритися в цьому випадку, аж поки не вознесе тебе хто. Але він так вознесе, що це буде дуже вчасно і дуже вдало і надовго. І це тоді принесе славу для Господа. Тому іще останній сюди. Не забудь, коли ти обітницю свою робиш для Господа, то не забудь її виконати. Анна каже до Бога, якщо ти дасиш мені дитя, чоловічого роду, чоловічої статі, я його посвящаю для тебе. Я знаєте, коли вона була в такому трошечки зламі, зворушених емоціях, ти дай мені цю дитинку, а я тоді покажу її для фінани.
Ох, Віннана закриє рот! Ох, Віннана сяде вон нижче плінтуса! О, Господь, ти є справедливість на небі! А потім якось день-два Бог забудеться, я його залишу собі та одружу хорошу невісточку, хай рід продовжується. Не так то було. Вона зрозуміла, що вона, що дитину її дав, хто? Бог. І вона тоді, коли скормила його, а кормили навіть до 3, від 3 до 5 до 7 років. Є випадки, коли так довго кормили груддю і привела його куди? До Бога. Привела його до храму. Це найдорожча обітниця, яку вона могла дати в своєму житті. Вона для неї коштувала багато. Но вона сказала, Бог хоче мати справу із людьми серйозними. Люди, які відповідають за свої слова. Але це не стан гордості або половинчастого смирення. Це стан, коли ти сокрушений і пережив Бога, який пройшов через тебе. Який наповнив своїм царством, наповнив своєю природою, коли ти став подібний до нього. Тоді виконується воля Божа. Великий пророк прийшов в цей світ в стані глибокої смиренності. Плач до Бога, який виходить в стану підкорення або оцього сокрушенності, приводить в виконання намірів Господніх по відношенню до нас. І я роблю заключення. Шляхи перемоги над сумом, скорботою включають. Перше – установлення їх причини. Друге – це коли ми виносимо найвищу користь із цієї проблеми. І третє – це молитовне звернення до Бога в сокрушенному серці, коли, можливо, дві баюки будуть там, де стояла твоя голова. І тому для Анни необхідно було пройти через ці неприємності, щоб родити сина для себе, але пророка для Ізраїля і для всіх народів. Її дратувала її суперниця, але через це Анна народила на світ оцей жемчуг, оцю перлину, якою став пророк Самоїл. Коли ми проходимо через неприємності, то нам потрібно бути дуже уважними до того, як ми реагуємо на ці неприємності. Неважливо, які проблеми ми переживаємо, важливіше, як ми на них реагуємо. Знаходячись під тиском ситуацій, можна втікти, знайти підтримку, втіху, щоб забутися, щоб стало легше на душі. Але Бог хоче використати твоє сокрушений твій стан, щоб произвести свої наміри для тебе, для церкви, для міста, а може і для всієї нації. Тому я тобі скажу сьогодні те, що виписав, якби тебе забули, якби тебе принизили, сплановано загнали в кут, а ти схиляєшся і в душі дякуєш Господа, за всі перемоги і приниження – це перемога. Якщо тебе принижують все добре, що ти робиш, якщо перекреслюють всі твої мрії, якщо роблять тобі наперекір твоєму вкусу, не зважають на твою пораду, висміюють твій погляд, а ти приймаєш все з любов'ю, то це перемога. Якщо ти остаєшся довольний любою їжею, одягом, кліматом, любим суспільством, положенням, самотністю, в яке веде тебе Господь, це перемога. Якщо для тебе не важно, будуть говорити про тебе або про плід рук твоїх щось добре, але на самому ділі ти згідний оставатися невідомим. Це є перемога. То мої любі брати і сестри, я роблю цей ще самий такий уже вузьке заключення словами. Анна хотіла, як ви вже це зрозуміли, отримати
відповідь на свою нужду. Але за те, що вона не відкинула цей стан сокрушенності, пішла цим шляхом, довірилася Богу, то вона не тільки сина Самоїла отримала від Бога, але вона народила величайшого пророка усіх часів. Про це й абсолютно не думаючи і не гадаючи. Бо Бог знає більше нас, наших намірів і наших молитв, і відповідає зверху цього. Тому що можемо ми произвести для Бога, тільки йому, що одному? Відомо, ми просто повинні довіритися Богу в багатьох моментах. Якщо ви бачите прямо сатану на своєму шляху і маєте владу, то накажіть йому відійти з вашого шляху. І він піде, бо написано протистой, протистаньте дьяволу, що? Твердою вірою, і що? І він тече від вас. Тому що Олександр Мін сказав за смиріння одне слово, дуже важливе, воно мені привідкрило заневість стосовно і щирого смирення перед Богом. Я російською мовою скажу, як він сказав, Олександр Мін, ось ця цитата, що смиріння – це не состояние скота, який все стерпит. Смиріння – це достояние мудрості, тобто Божьей мудрості. Ми повинні водитися не тим, щоб нам завтра пам'ятники побудували згідно того, як ми смирялися. Нам треба так смиритися, ісходя із джерела, з великої Божої мудрості, яка підскаже завжди, коли, як і наскільки низько потрібно смиритися в цьому випадку, щоб народити величезне благословіння. Може бути для самого себе, бо ти станеш більш терпеливішою, більш мудрішою, більш сильніше, а ти проповідник станеш проповідувати не букву, а слово, ісходяще із серця Господнього. Я говорю це до себе також. Або ти, скажем, співаєш, як ти співаєш Богу, і може твої груди чи слова просто виходять, хай би Господь дав тобі оце ізнутрі, щоб воно вийшло, оця хвала від самого Бога із глибини його серця. Це тільки тоді, коли ми дозволимо йому, особливо в моментах нашого життя, що? Отак смиритися і произвести цю роботу. І Бог ніколи не залишить. Бог завжди, написано, посміяним теж не буде, і він не дасть посміятися над тими, хто йому до кінця що довіряє. Я запрошую, щоб ми піднялися до Бога. І я хочу зробити сьогодні запрошення. Можливо, сьогодні є люди на цьому місці, які мали біль, мають біль, великий сум у своєму серці. Можливо, ви обнаружили сьогодні деякі відповіді на свої питання. Можливо, ви побачили ту піщинку, яка поруч живе з вами чи працює. І ця піщинка створює дискомфорт уже кілька років у вашому серці. Хай ваше серце стане оцією жемчужиною, яка народжується і зростає в стані дискомфорту. Жемчужиною Амі став Самоїл. Хоча Бог дав її ще інших дітей. І як благословіння. Давайте ми те, що ми маємо произвести для Бога, ми произведемо це. Тому я прошу, якщо ти сьогодні зрозумів цей смисл, і ти довіряєш Богу, подякуй Богу за піщинку. Подякуй Богу за піщинку. І шукай у цього стану. Смирись перед великим Богом. І Бог произведе через тебе благословіння, яке тільки знає Він. Давайте ми помолимося Ісусу. Давайте ми подякуємо нашого Господа. Давайте ми довіримося Йому, нашому Господу. Халілюя! Халілюя!